Із варювальника в реставратори київський майстер Андрій Руденко вже 20 років відновлює старі меблі та антикваріат. Завдяки цьому досвіду чоловік виробив власні технології, що дозволяють скоротити час на реставрацію у рази. У майстерню до нього навідалися і мої колеги. Доброго дня. Запрошую вас у Святая Святих, реставраційну свою майстерню. У майстерні реставратора Андрія Руденка усім знайомі речі радянських часів та справжній антикваріат. Залишки якоїсь гарнітуру, крісло і стілець. Андрій музейними реліквіями захоплювався ще з маличку, але в професію потрапив цілком випадково. За фахом він зварювальник, а творчий шлях починав у реставраційній майстерні завгоспом. Попрацював приблизно 2,5 роки завгоспом. І після того, я ж кажу, звільнялася одна людина, і мені запропонували на її місце. Так як я вже був якби в структурі цього колективу, не з вулиці, що називається, мені запропонували, я погодився. Відтоді минуло майже 20 років, і тепер він працює у власній майстерні. До рук Андрія потрапляють меблі та предмети декору з різних куточків країни. Такі рами виготовляли виключно за радянських часів. Попит на їх реставрацію величезний, каже майстер. На відновлення ось такої Андрію знадобиться 3 тижні. І це за реставраційними мірками дуже швидко. Цю грязь, ці залишки старої фарби можна чистити, я ж кажу, років 5, скільки хочеш. Але існує завжди такий момент, коли треба сказати самому собі достатньо, більше не треба. І від такої копіткої праці майстер у захваті. Каже, відновлювати старі меблі під силу кожному. До того ж, чи не у всіх серед давніх речей знайдуться ті, які варті другого шансу на життя. Оцей стілець був, він весь отакий був грязний, пошарпаний, полуплений. Просто його розібрали, кожну деталь окремо почистили до дерева, щоб було з чим працювати, від чого відштовхуватись. Кожна річ, що потребує відновлення, єдина і неповторна, переконаний реставратор. І попри пандемію, покидати улюблену справу Андрій навіть і не думає. Ірина Розова, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер».